Я удивлюсь, але я ходив від ньому, кажу, зроби нам дорогу, яма. І зроби нам дорогу. Нігде, кай, де діду дому, та завтра прийдуть та справлять яму. Нігде не правив. Лиш дивився, де вкрасти, гроші і все. А все його кладе на вітром таким, що балога його кладе, а він дав балогові долару много. Та корупція в п'ять розводиться. П'ять злодії хочуть, так як Янукович, та п'ять хочуть нас обкрасти. Благодаря я Сурюкові, що я сидів в битях, государство йшло у дефолт. Государство лише пішов за гранку, та пожалували нас, та дали нам гроші, та так дає нам пензії, та й дає нам, людям дає зарплату. А йоди там був головою сільської ради чи чим. Там наїдали буде. Сюди його не треба в Тячуцький район, бо я його знаю з барви. Який він злодій, накрав гроші на барві, а далі це всунув ту Ющенкові, та Ющенко нас продав, злодій. Продав нас Януковичові. Я їм все в очі кажу, кому в мене автомат, я би їх розстріляв прямо, так як давно Сталін розстрілював. От так.